Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, назва, в нашому випадку це огірок «Пасамонте». Також має бути вказана кількість насіння в упаковці даного гібриду, партія та лот. З іншої сторони зазначена назва культури, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, маса тисячі насіння. Також вказано, що дане насіння протруєне цірамом, застереження щодо його використання та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.